Євро частину грошей, а саме 500 тисяч гривень, виділяє міський бюджет. Що таке технологія Web 2.0? Сьогодні наполегливо вивчають працівники районних і сільських бібліотек області. Вже третій рік поспіль книгозбірні в закарпатських глибинках європеїзують завдяки програмі «Бібліоміст». Цей проект – партнерська робота Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів Агентства США з міжнародного розвитку та Міністерства культури і туризму України. Грантодавцем проекту є фундація «Біла і Мелінди Гейтс», котрі вболівають за технічне забезпечення і модернізацію роботи бібліотечних установ у країнах, що розвиваються.